З Днем Незалежності, Україно! Я, Олександра, вітаю вас у нашому святковому випуску новин про зміни клімату. Масштаби пожеж у Південній Америці, які знищують найбільші тропічні ліси світу, є безпрецедентними. Амазонія, яка поглинає найбільшу кількість вуглецю у світі і визнана легенями світу, горить вже протягом кількох тижнів. Пожежі мають величезний вплив на флору і фауну, а також на якість води і повітря не лише в даному регіоні, але й по всьому світу. Наразі пожежі виходять з-під контролю і продовжують поширюватися надшвидкими темпами. Однією з головних причин такого становища вважають закони про вирубку лісів у цих країнах. Адміністрація Трампа оголосила про ключові зміни у реалізації закону про види під загрозою вимирання. Прогнозують, що це призведе до послаблення захисту зникаючих видів і їх середовища проживання. Цей акт пояснюють необхідністю запобігти зникненню 99% перерахованих у ньому видів, зокрема лисих орлів і горбатих китів. Однак він ускладнюватиме врахування зміни клімату при визначенні рівня охорони необхідної конкретному виду, а також перешкоджатиме охороні їх середовища проживання. Крім того, це не дасть можливість державним агенціям враховувати насамперед економічні інтереси при визначенні списку видів. Звіт Bloomberg повідомляє, що за останні 3 місяці в Бразилії загинуло близько 500 мільйона бджіл. У нутрощах більшості з них знайшли сліди шкідливих пестицидів, використання яких заборонено в ЄС. Вчені та природоохоронці дуже стурбовані масштабами використання пестицидів в Бразилії, що дозволено чинною владою. Адже відповідно до звітів ООН, їх використання зросло за останні 30 років на 770%. Завдяки своїй важливій ролі в запиленні, бджоли підтримують життєдіяльність сільськогосподарських культур та інших рослин. Без них різноманіття рослинної їжі для людини значно зменшиться і врешті-решт може призвести до фатальних наслідків. Після тимчасового утримання від використання ціанідних бомб через побоювання щодо їх безпечності, адміністрація Трампа у США знов видала дозвіл на використання цих суперечливих пристроїв для вбивства видів дикої природи. Тимчасова заборона на використання цієї зброї була введена через інцидент, в результаті якого підліток отримав травми. Ці бомби, що заповнюються ціанідом натрію навесні, використовують проти таких тварин, як койоти і лисиці. З 1,5 мільйона місцевих тварин, знищених урядом у 2018 році, 6,5 тисяч загинуло від ціанідних бомб, в основному на догоду фермерам і ковбоям. Зміна клімату є серйозною загрозою для біологічного різноманіття. Нове дослідження, опубліковане в науковій доповіді щодо репродуктивних звичок ящерок, пристосованих до холодного клімату, виявило, що вони зникають зі звичного середовища проживання набагато швидше, ніж яйценосні види. Дослідники вважають, що причиною цього є зміна температури повітря, спричинена діяльністю людини. І прогнозують, що ящерки можуть зіткнутися із загрозою вимирання вже протягом наступних 60 років. Вирубка лісів у Бразилії досягла рекорду у травні цього року. Передбачають, що 2019 рік стане одним з найгірших років для бразильських лісів. Розширення сільського господарства, особливо для виробництва сої і випасу худоби, є головною причиною руйнування навколишнього середовища. Аби зупинити це явище, 4 липня на Лондонському тижні кліматичних дій London Climate Action Week було запущено перший у світі фінансовий інструмент, який пропонує зелені облігації бразильським фермерам, що спеціалізуються на вирощуванні сої і кукурудзи. Теплова хвиля, від якої Європа постраждала наприкінці червня, встановила рекордні температури повітря в Парижі, а також у Німеччині, Нідерландах та інших країнах. Гаряче повітря надійшло з Африки в Європу і далі попрямувало у Гренландію. Внаслідок цього поверхня величезного крижаного острова почала танути із рекордною швидкістю.
Наслідки відлиги є надзвичайно важливими і далекосяжними для кожного мешканця прибережних районів світу, адже танення льодовиків Гренландії є найбільшим фактором підвищення рівня моря. Лише цей окремий випадок танення у липні стане внеском еквівалентним зростанню рівня моря на півміліметра у глобальному масштабі. За словами Фабіо Беразгі, еколога з лабораторії кліматичних та екологічних наук у Франції, слони можуть відіграти серйозну довгострокову роль у формуванні тропічних лісів Африки. Очищуючи підґрунтя рослинності, слони не лише змінюють її різноманіття, але й покращують проникнення світла і води у ґрунт. Це формує екосистему, яка надає перевагу великим повільно зростаючим листяним деревам, які поглинають значно більше вуглецю, ніж еквівалентний обсяг менших хвойних дерев. Однак, на жаль, лісовим слонам загрожує вимирання. На сьогодні у мене все. З вами була Олександра. Бережіть планету і дбайте про Україну!